27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цього дня у 1945 році війська 1-го Українського фронту звільнили в'язнів найбільшого концтабору смерті – Аушвіц-Біркенау. Пам'ять про вбитих і закатованих євреїв шанували в Олександрії. На початку ХХ століття майже чверть населення міста становили євреї, яких в роки окупації фактично знищили. За офіційними даними, тоді було розстріляно та закатовано 2572 євреї. Это число, которое пусть вас не, так сказать, не вводит в оману, 2572 человека, это перепись была. Евреев не осталось никого, кратно больше. Здесь в Тир были убиты люди, были люди убиты в районе кирпичного завода на бывшей улице Советской. Это был Буро-Угилля управление, это была Новая Прага, где была маленькая гетто. Все были убиты абсолютно. То есть страшные такие дела, которые привели к тому, что их не было евреев. Они были убиты, уничтожены.